Добрий ранок, з вами рубрика «Поради експерта». Я лікар-ортопед-травматолог 2-ї міської поліклініки Вадим Кравчук. Сьогодні ми поговоримо про захворювання стопи, а саме про вальгусне відхилення першого пальця. Причини, діагностика, лікування, а як приклад взяли вальгусне відхилення першого пальця. Це відхилення пальця у бік. Причинами, чому воно виникає? Першою причиною, я хотів би назвати, це що впливає на іменно деформацію цього першого пальчика, як в народі називається, кісточка, це є носіння неправильного взуття. В якому плані неправильне взуття? Це коли, особливо молоді люди, жінки, часто перебувають на високих підборах. Відбувається перевантаження іменно поперечного відділу стопи і послаблення зв'язків і сухожилків цього пальця. І здавлення. І внаслідок цього такого неправильного положення відбувається відхилення цього даного пальця. Якщо ми можемо подивитися, ми бачимо, як воно виглядає. Ми бачимо, що перший пальчик, він деформований, маємо деформуючий артроз і бачимо, маємо його відхилення. Воно створює і деякі інші проблеми. Що вас турбує, Любомира Михайлівна? Біль. Постійний біль? При нагрузці, при зміні погоди. Ну і також як взуття перекіти зимового, весняне і наоборот. Сильна біль, така неюча. Неюча біль. Ну, сказати, що це постійна біль. Ну, майже постійно. Зараз вона стала постійною. Як воно починалося? Як воно себе проявляло? Ну, зале маленька була, менше вікна, потім більше, більше, більше. Ну, я думаю, що мені ще нагрузка дала на ноги. Тобто фізична робота? Фізична робота. Дайте, будь ласка, вашу ножку. Бачимо, що тут у нас є деформуючий артроз. Болючість отут? Так. Бачите, при пальпації суглобової щілинки виникає біль. Пацієнтові неприємно. Та, як я сказав, що не тільки косметична проблема, ну ще і проблема суглобчика. Воно сверли. От у того локального. От тут нажав. Значить, дивіться, що я з вами планую робити. Щоб ви собі зрозуміли, рівними пальці я не зроблю. Рівними вони будуть тоді, коли їх прооперувати. Робляться спеціальні операції, вирівнюються. Чим можна допомогти вам на даному рівні без оперативного втручання? Я можу зробити туди спеціальну таку блокадку з лікувальну, називаємо так, з препаратом на основі хрящів морської риби. Для того, щоб зняти біль, запалення, трішечки підживити цей стопчик. Погоджуєтеся? Дякую. Так, дивимося, знаходимо те місце, яке нам треба вколоти. Знаходимо суглоб міжфаланговий. Бачимо, що є деформація. Починаємо працювати. Поїхали. Не будете кричати, не переживайте. Бачимо, як палець у нас обколюється навколо суглобового для того, щоб покращити трофіку харчування хряща. Обколюється препарат хондропротектор на основі хрящів морської риби. Отут болючість є. Отут болить? Все, укольчик, не переживаємо. Закладіть. Боліло? Дякую. До зустрічі. З вами була рубрика «Поради експерта», лікар-ортопед-травматолог Вадим Кравчук. Дякую за увагу.